ця історія з громадською вбиральнею на центральній площі Рівного, вона ж аксіоматична. Її можна в будь-який підручник з основ демократії записувати, встановити громадську вбиральню, яка безперечно потрібна. Ніхто не заперечує. На центральній площі в 30, може 50 метрах від пам'ятника Шевченка, це треба додуматися. Встановити громадську вбиральню в 100 метрах від портретів загиблих хлопців і дівчат, на мій погляд, аморально.